На один телефонний номер укладали 50 декларацій або ж реєстрували померлих людей. У Центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги розповіли, чим франківські лікарі грішили під час медреформи. За словами посадовців, окремі медики використовували недобросовісні підходи. Все для того, щоб збільшити кількість пацієнтів та, відповідно, отримати більше грошей. Втім, нині це все жорстко контролюється Національною службою здоров'я України. НСЗУ проводить перевірку двох якісну. По-перше, скільки на один номер укладено, по-друге, хто помер. Вони звіряють з відділом РАКСу і кожен місяць у нас забирають кошти. То буде далі видно. На початку місяця нам приходить звіт, нам дають кошти, потім відбувається перерахунок. Протягом двох тижнів вони вичисляють, хто помер, і ті кошти в нас забирають. Тобто прихід і розхід, і в нас вже за цей період часу від жовтня 2 мільйони забрали грошей на те, що є померлі люди. Загалом за час реформи первинної ланки, відзначають медики, вдалося досягти успіхів. Тригодинний прийом на день змінили на п'ятигодинний, тож це стало зручнішим для пацієнтів. Також знизилася відвідуваність лікарів, але це свідчить лише про прозорість. Усі показники тепер офіційні і без дописування неправдивих відомостей. Втім, зізнаються медики, зі статистики стало відомо і про деякі негативні результати. До прикладу, виявленості онкопатології поменшало на 3%. Зараз у нас завдання нашої первинної ланки – набрати декларації, укласти декларації і порахувати гроші в кінці місяця. А на цьому не повинно закінчуватися. Ми повинні цих людей правильно обстежити. І оця онкопатологія, виявленість, нас повинна зростати. Якщо вона виявленість є висока, тобто ми її ловимо на самих перших стадіях, коли ми людині можемо допомогти. Щодо мерії, то тут також відзначили певну користь від змін. Кажуть, що раніше поліклініки слугували чи не лише для видачі довідок. Зараз ситуація змінилася. Насправді у нас поліклініки були це для видачі довідки, ну переважні більшість. Ну і старша людина прийти, ну для соціально поговорити з колегами. Це треба кудись піти поговорити, поліклініка є. Ну то це правда. Давайте казати правду. Тобто цей зараз, ну, надіємося, що щось трошки більше буде. Щодо декларацій загалом, то нині їх вже уклали 75% франківців. Втім, поки це число не збільшується. Наразі посадовці відзначають лише чималу міграцію пацієнтів до інших лікарів. Бум на підписання пройшов, тому люди захотіли піти до медиків, які їм найбільше подобаються. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.